Україна таки готова до переговорів з Путіним. Про це заявили в Офісі президента України. Які умови висунули в ОП, розкажемо за мить. Друзі, ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор. Один з радників президента Володимира Зеленського, Андрій Сибіга, заявив, що Україна готова обговорити майбутнє Криму з Росією. Але за однієї умови. ЗСУ в ході контрнаступу мають дійти до кордонів з окупованим Кримом. Цим Сибіга поділився під час інтерв'ю Financial Times. Далі цитую. Якщо нам вдасться досягти наших стратегічних цілей на полі бою, і коли ми будемо на адміністративного в кордоні з Кримом, ми готові відкрити дипломатичну сторінку для обговорення цього питання. Це не означає, що ми виключаємо шлях звільнення Криму нашою армією. Кінець цитати. У виданні відзначили, що слова радника президента стали найбільш чіткою заявою про зацікавленість в переговорах України з Росією з квітня 2022 року. Також Financial Times пишуть, що слова Сибіги можуть принести полегшення західним чиновникам, які скептично ставляться до спроможності України повернути Крим і побоюються, що це викличе ядерну відповідь Росії. Інший радник президента Михайло Подоляк прогнозує деокупацію Криму вже за 5-7 місяців. Цитую. Ми точно за дуже короткий час, з історичної точки зору, це дуже мало 6 місяців, чи 5, чи 7 місяців, ми будемо знаходитись в Криму. Можливо, це занадто оптимістично, але це оптимізм, який є математично вивіреним. Я ще раз кажу, немає в Росії достатнього ресурсу, щоб втримати ситуацію. Логіка війни абсолютно очевидна, і ми точно можемо проговорити реалії Криму на набережній в Ялті. І ми зможемо точно говорити про абсолютно ефективне майбутнє Криму. Кінець цитати. А от міністр оборони України Олексій Резніков днями нагадав, що Україна ухвалила однозначне рішення – не йти на мирні домовленості з кремлівським режимом та російським диктатором Володимиром Путіним. При цьому заявив, що війна в Україні може закінчитися вже цього року. Він наголосив, що командування готове до переговорів лише на умовах України, тобто після виведення російських військ з подальшим узгодженням щодо репарацій та контрибуцій. Далі зацитую. Український народ на це не піде. Якщо ви почитаєте всі останні соціологічні дослідження, то всі за перемогу, за звільнення наших територій ніхто не домовлятиметься. Третє, парламент України відображає думку народу, тому всі наші партнери повинні розуміти, ми не йтимо на компроміси. Так що нічого не зміниться за будь-яких обставин. Позиція президента, народу, позиція партнерів, моя особиста позиція, ми всі збігаємось. Зради не буде. Кінець цитати. Втім, хочу зазначити, що одне іншому не протирічить, адже Сибіга зауважив ще на початку, що його заява не означає, що Україна зрікається своїх планів щодо звільнення Криму військовим шляхом. Ну що ж, очікуємо радісних новин з фронту. Судячи з того, як поспішно окупанти напихають свої валізи і тікають з окупованих територій, чекати недовго. Друзі, це «Фабрика новин». Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь.